Ай-яй-яй. Питання, відповідь. І всі складні, і всі легкі. По-різному було. І тому це життя тоді, воно і гарне. І мені сказав, що ми близько, що ми супричастю, так що ми є друзі. Проблема для нас, перше, є приміщення для курії, тому що ми не маємо жодного приміщення такого доброго для курії. Маємо тільки те, що нам дає Свята Софія. Так що ми шукаємо за приміщенням, шукаємо за церкву, шукаємо за приміщенням для екзархату. Я старий, я вже забуваю, не завжди я пам'ятаю імена, але я знаю всі священників екзархату. Ми завжди разом святкуємо, разом, так що ми йдемо синодально, як то кажуть папа Римський. Я виходжу, особливо працюю в шортах деколи, бо я був в Сицилії, тепер я мав 52 градуси, так що як неможливо було по-іншому. Ось я та сієста, тому без сієсти неможливо. Пасташу то люблю, тобо джелато не дуже, бо старий вже, знаєте, як був молодий, я дуже любив джелато, тепер... Не дуже так часто, але ми кожна конференція єпископів Італії починаючи зустріч з папою. Так сьогодні ми мали таке діло, так само ми маємо діло з папою на початку конференції, яка є в третьому тижні травня. І є також інші обставини, можливості з ним зустрічатися. Єпископ має бути пастирем. Тобто, те, що я завжди слідкую за Святим Василієм. Будь сильним сильними. І сильний, але будь слабким слабким.